Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Хочу з вами поспілкуватися за вчорашню тему першого доїння корови після отелу відразу. Я для себе трохи теж прояснив цю ситуацію. Зв'язувався я з Вадимом Прядко, з ветлікарем. Я думаю, всі ви його знаєте на просторах Ютуба. І дивіться, яка ситуація. Здоювати тільки теляті треба в тому випадку, якщо корова проблемна, дуже проблемна, з парезами постійними, з тим, що може погано в отел війшла. Коротше, у неї є проблеми. Апетит поганий, дуже вона вяла, отел важкий був. Коротше, якщо ви корову, от він як мені сказав, якщо корова годується добре, вітамінно-мінеральною базою, все проколюється вітамінами, все от як я, то в принципі не треба цього робити. Просто каже, ризики від того, що не додоюється, для вим'я є. Понятно, що для корови, каже, це краще, щоб не так вона різко стартувала і все інше, але для вим'я це не дуже є добре. Тому отаке от, дослівно скажу, як він сказав мені, робити цього не треба. Ризиків більше, тенденція така, що вияснили і європейці, і всі, хто цим займається, цим питанням, і прийшли до висновку, що не треба цього робити. Концентратами треба годувати до 1% від ваги корови треба давати. Якщо корова в мене 500 кілограмів, то їй треба 5 кілограмів. До 5 кілограмів. Так, в принципі, як я і хотів годувати та давати. Тому, в принципі, отакі справи. А оце от недодоювання, я ж теж, розумієте, от з рябіною я зробив все правильно. Я зробив правильно, тому що у неї були проблеми. Отелилась вона без нормальної годівлі, до цього утримувалась, у інших господарів теж не зрозуміла, як вона харчувалась, як її годували. Коротше, і апетит у неї ж пропадав, тому, в принципі, для неї було добре, що я її доїв от так, як я доїв. Потрошечку перший день, потім тільки почав видоювати все. Я ще її проколював і все. Тому, в принципі, бачите. Тому всі ветлікарі кажуть по-різному. І я ж стикнувся з тим, що от у Михайла Травецького відео бачив, де він за високопродуктивних корів казав, що роздоював свою корівку. Перший раз доїв після отелу, і він також тільки теляті здоїв перше молозиво. І я ж кажу, я й до цього багато чув про це, і от на цьому дуже якось зациклився. І мені стало дуже цікаво, як от Вадим Прядко, що він думає з цього приводу, як треба робити, як робити правильно. Тому я ж кажу, я прийшов до висновку, що білка в мене годується якісно, вітамінами я її проколюю. Тому я вважаю, що з нею я буду видоювати все молоко. Якщо вона нормально отелиться, все буде нормально, я побачу, що, слава Богу, все добре, то, в принципі, буду все молоко видоювати з неї. Просто два рази. Зранку, кожні 12 годин, так сказати. Тому що три рази не планую. Подивимось, що воно буде. Як воно буде, що воно буде, я ж кажу. Дуже багато по цього приводу дискусій. Всі вважають по-різному. Дякую всім за відповіді. Мені теж цікаво, як ви робите. Я ж кажу, мені Вадим Прядко теж саме сказав. Каже, це все, є відсоток від того, що вона втрачає кальцій і стартує на молоко, що от ви все видоюєте. Але головне, щоб ви годували якісно. Годували корівку дуже добре.
І це вам мінімізує усі ризики. І просто, щоб вдома знаходилась капельниця з таким комплексним препаратом, ну, як кальцій, там, магній, фосфор, ну, щоб були компоненти не тільки кальцій, а там комплексний препарат. Якщо десь щось з коровою буде не так, щоб ви могли її прокапати. А так, в принципі, це все індивідуально, так сказати. Ну, я ж кажу, в котрий раз я для себе, як сказати, почув те, що треба годувати якісно. Якщо ви годуєте незбалансовано, не вітамінізуєте корів своїх, то, в принципі, це приводить до отих от наслідків, які трапляються. Тому, я ж кажу, треба якісно годувати, збалансовано весь період лактації, давати гарно по продуктивності корові, її підтримати, давати їй 2 місяці відпочити, і все у вас буде добре. Тому, в принципі, отакі от справи. Дякую всім за увагу. Дякую, що пишете, дивитесь. Дуже всіх радий бачити. Все буде Україна. Вистоїмо, переможемо. Всім бажаю миру, здоров'я, добра, перемоги скорішої. До наступних відео, друзі.